Вітаю вас, шановні друзі! Як адаптуватися і не розгубитися в умовах карантину? Захистити себе і рідних? Зберегти роботу, а може відкрити нові можливості і горизонти для подальшої діяльності? Ці та інші теми хвилюють сьогодні всіх і кожного. Тому до участі у нашому телемарафоні ми запросили представників усіх галузей економіки для того, аби спільними зусиллями знаходити відповіді на дуже складні питання сьогодення. Отже, ми розпочинаємо. Шановні телеглядачі, і ми раді зустрічати нашого першого гостя. Це голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв. Вітаю вас. Доброго дня. Доброго здоров'я. І вам доброго здоров'я. Дякую, що незважаючи на такі темпи, ритм, який є у вас, ви знаходите час для того, щоб поінформувати наших телеглядачів і розповісти, яка ситуація на тепер в області. Маємо і позитивні новини. Дівчина, яка ще минулого тижня отримала лабораторно підтверджений діагноз коронавірусної хвороби, вчора отримала перший негативний діагноз ПЛР-тесту. І ми очікуємо на повне підтвердження її одужання, і це буде перша людина, яка одужала на території нашої області від коронавірусної хвороби. Ось цей тест, він більш якісний, ніж цей швидкий, так? Я хочу сказати про те, що швидкий тест визначає реакцію організму на те, що відбувається вже під час хвороби. А ПЛР-тест визначає наявність вірусу всередині організму, і безумовно ПЛР-тест встановлює чітко, чи є в організмі вірус, чи немає. На жаль, ми отримуємо дуже багато негативних експрес-тестів і перевіряємо їх додатково на ПЛР-тесті для того, щоб отримати більш достовірну інформацію. Сьогодні ми збільшуємо потужності, більш точно, скажімо так, потужності Херсонського обласного лабораторного центру, і сьогодні відбудеться 80 тестувань за технологією ПЛР. Також за технологією ПЛР будуть здійснюватись тестування в обласній інфекційній лікарні. І наше завдання сьогодні максимально визначати наявність коронавірусної хвороби у людей, які мають пневмонію. Прийнято рішення директором департаменту здоров'я, що всі люди, які мають пневмонію, мають пройти тестування. І я сподіваюся, що у нас кількість хвороб, кількість людей, які мають коронавірусну інфекцію, не буде стрімкими темпами зростати, а ми працюємо над тим, щоб вживати додаткові карантинні заходи по унеможливленню розповсюдження коронавірусної хвороби в нашому регіоні. Ось ці додаткові карантинні заходи, я знаю, що так вони зараз активізуються. І що додатково за цей тиждень, що ви, скажімо, не були на нашому каналі, ще створено в області? Ми створили зараз вже 9 блокпостів, в першу чергу в районах, де виявлено коронавірусну хворобу у людей. Додаткові карантинні заходи не передбачатимуть закриття міст чи районів. Вони передбачатимуть додатковий огляд, вимірювання температури, дезінфікацію автомобільних засобів, огляд медиками тих людей, які перетинають адмінкордони районів чи приїжджають до нас в обласний центр, для того, щоб визначити, якщо людина має певні ознаки коронавірусної хвороби, вживати тих заходів, які сьогодні передбачені алгоритмами, які затверджені Міністерством охорони здоров'я, для того, щоб убезпечити інших. Наше сьогоднішнє завдання – це убезпечити людей від можливого поширення коронавірусної хвороби. І це те, що роблять інші країни. Це те, що робив Китай, це те, що сьогодні активно робить Італія, інші країни Європейського Союзу. І це те, що ми маємо робити у нас в Херсонській області і взагалі в Україні. Пане Юрію, хотіла б нашу розмову перевести сьогодні в іншу площину. Отже, ця ситуація минеться і з карантином, надзвичайною ситуацією. Ми віримо в те, що все буде добре. І все ж таки, важко і адаптуватися, і запобігти взагалі паніки людям. Але треба мріяти про майбутнє, так? Навіть і психологи кажуть, що треба візуалізувати свою мрію. От все ж таки, цей карантин – це виклик чи нові можливості, нові перспективи і для людей, для Херсонщини взагалі, як ви думаєте? Власне, ви знаєте про те, що в китайському алфавіті слово «криза»
позначається двома іерогліфами, один з яких є загроза, виклик, а інший – це можливість. І для нас це і виклик, і можливості одночасно. З одного боку, безумовно, ми маємо робити ті заходи, які обмежують певним чином людей. Це вимушені заходи, ці заходи спрямовані на те, щоб убезпечити розповсюдження коронавірусної хвороби. З іншого боку, ми маємо здійснити всі ті заходи по посиленню, в першу чергу, медичних закладів, по посиленню системи громадського здоров'я, по посиленню взаємодії між правоохоронними органами, Державною службою надзвичайних ситуацій, Держпродспоживслужбою, комунальними службами міста і стати більш ефективними. Стати більш ефективними з точки зору готовності і спроможності реагувати на такі виклики. Чи була наша область чи країна готова до цієї глобальної пандемії коронавірусу? Ні. Не була жодна інша країна готова до цих викликів. Ми бачили, як ще наприкінці минулого року боролась з розповсюдженням коронавірусу Китайська Народна Республіка. Ми бачимо, що сьогодні відбувається в італійських містах, де мери міст, не підбираючи слів, звертаються до своїх громадян. Усіма словами, так. Іноді навіть нецензурними, так. Для того, щоб донести, що колеги, шановні громадяни тих країн, де розповсюдження коронавірусної інфекції досягло великих розмірів, а минулої доби, на жаль, кількість захворілих перетнула 1 мільйон людей в усьому світі. І наше завдання сьогодні, вивчаючи досвід інших країн, стати більш ефективним. Забезпечити медиків, убезпечити їх життя, тому що вони сьогодні є на фронті. І ми цим займаємось кожен день. Наприклад, вчора ми отримали додаткову партію допомоги, де були і засоби індивідуального захисту, окуляри, респіратори, захисні маски, рукавички для лікарів в першу чергу, тому що вони сьогодні є на фронті. Вчора ми також отримали додаткову партію 4 тисячі тестів за технологією ПЛР, які дозволяють вимірювати і визначати ту інфекцію, яка, можливо, сьогодні є у людей, і вони, можливо, цього ще не знають. І, безумовно, створити більш свідоме суспільство, яке усвідомлює ті загрози, залишається вдома, користується офіційними джерелами, не поширює фейки і користується тими порадами, які сьогодні надає Міністерство охорони. На жаль, що часто дуже буває, правда? На жаль, є певні настрої, де люди не довіряють ні владі, ні лікарям. Але повірте, ми робимо все можливе, а подекуди і неможливе, тому що, наприклад, сьогодні весь світ ганяється за апаратами штучної вентиляції легенів, за засобами індивідуального захисту. Черги місяцями стоять для того, щоб отримати це для потреб своїх країн. А сьогодні президент України, уряд робить все для того, щоб ми отримали додаткову допомогу. Повторюсь, вчора ми її отримали в великій частині для потреб закладів охорони здоров'я в нашій області. Наступного тижня очікується наступна партія. Ми закуповуємо додаткові засоби індивідуального захисту, апарати штучної вентиляції легенів за кошти обласного бюджету, місцевих бюджетів. І Херсонська область є серед лідерів по закупівлі апаратів штучної вентиляції легенів через платформу «Прозоро», але свідомість громадян, відповідальність громадян – це сьогодні те, що так само допомагає нам боротися з цією коронавірусною хворобою. Так. Але дійсно, ви відповідаєте за життєдіяльність області в цілому, тому сьогодні разом з комплексом усіх цих заходів маєте дбати і про розвиток. От багато людей говорять про те, хтось панікує, хтось говорить про те, що у них відкриваються нові можливості. Якщо вони будуть консолідуватися, скажімо, звертатися до органів влади, які спільні дії задля поліпшення взагалі соціально-економічного становища на Херсонщині? Це можливо саме в період карантину? Не просто можливо. Ми це робимо. Ви знаєте про те, що президент звернувся вчора з пропозицією до уряду про створення нових робочих місць. Ми активно реалізуємо ті проекти великого будівництва, які сьогодні розвивають нашу інфраструктуру. Ми вчора запустили проект по дослідженню якості дорожніх робіт, які були здійснені минулого року, і за якими є гарантійні зобов'язання, і у випадку виявлення дефектів, ті підрядники, які минулого року їх робили, ці роботи, мають їх переробити і зробити свої гарантійні зобов'язання.
І я переконаний, що це хороший час для реалізації великих інфраструктурних проєктів, про що, власне, говорить президент і уряд. Це хороший час для того, щоб стати сильнішими, згуртованішими, для того, щоб спланувати те, що ми будемо робити після завершення карантинних заходів. Тому що карантинні заходи обов'язково завершаться. Ми обов'язково переможемо в цій боротьбі з коронавірусною хворобою. І те, якими ми вийдемо після цієї кризи, наскільки більш згуртованими, більш підготовленими до економічного розвитку, залежить від кожного з нас. Тому зараз час залишатись вдома, читати книжки, спілкуватись з рідними, ставати більш сильнішими, працювати над ідеями того, що варто робити. Обмірковувати наступні плани. Власне, так? Працювати над ідеями, що так. варто робити. Думати над тим, як більш ефективно використовувати інформаційні технології. Якщо це стосується малого і середнього бізнесу, сьогодні багато можливостей для того, щоб робити доставку, інтернет-магазини, інтернет-курси, онлайн-консультації і багато іншого. І сьогодні саме які час працювати дуже. Над цим. Тобто криза, не випадково кажуть, що криза – це час і для розумних людей. Будемо сподіватися, що на Херсонщині в основному такі люди мешкають. Так? Ми над цим працюємо кожен день, запускаючи нові сервіси для отримання адміністративних послуг дистанційно, працюючи над тим, щоб люди в школах могли отримувати знання дистанційно, працюючи над тим, щоб допомагати малому і середньому бізнесу пережити цей непростий час і після завершення карантинних заходів отримати зростання, якого дуже потребує наша країна. Будемо сподіватися. Юрій Іванович, сьогодні у цьому телемарафоні братимуть участь представники різних галузей і керівники стратегічних підприємств, головний поліцейський, вчителі, лікарі, художниця. І з різних сфер. От як ви вважаєте, наскільки важливим є таке спілкування? Це буде в студії і через Zoom-зв'язок, через онлайн різні засоби. От наскільки це необхідно? По-перше, необхідно говорити правду і спілкуватися з людьми. І час обмежень по пересуванню людей, час, коли люди залишаються вдома, час, коли люди працюють дистанційно, дуже важливо говорити людям правду. Це перше. Друге, важливо доносити до людей, що роблять різні підприємства, організації, державні установи. Це непростий час для того, щоб ми його пережили з найменшою кількістю втрат, в першу чергу людських і втрат для нашої економіки. І третє, це безумовно отримати якісь нові ідеї, отримати натхнення на те, що ми, обов'язково переживши цей період, маємо стати сильнішими. І те, що ви робите, те, що роблять взагалі засоби масової інформації сьогодні, запрошуючи представників офіційних державних установ для того, щоб отримати правдиву інформацію і отримати відповіді на непрості питання, повторюсь, наша область, як і вся країна, як і весь світ, не були готові до цього виклику, який раптово виник на планетарному масштабі. І сьогодні ми разом діємо спільно з волонтерами в рамках єдиного антикризового штабу, спільно з бізнесменами і підприємцями, які допомагають, надаючи засоби індивідуального захисту для лікарів, забезпечуючи додатковими апаратами штучної вентиляції легенів, закуповуючи продукти харчування для нужденних. Це ще один крок назустріч тому, що ми маємо стати однією командою в боротьбі з коронавірусною хворобою. Дійсно, і обов'язково подолаємо. Юрій Іванович, щиро дякую вам за те, що прийшли, чекаємо вас наступного разу. І хотілося б все ж таки обнадійливі побажання для наших телеглядачів. Ну, я хочу звернутись до кожного, хто сьогодні залишається вдома, з подякою, тому що це ті важливі, на жаль, вимушені заходи, які сьогодні рятують життя. Я хочу подякувати всім медикам, які сьогодні є на фронті боротьби з коронавірусною хворобою. І подякувати всім, хто долучається до нашої роботи, до роботи єдиного антикризового штабу, просто допомагають нужденним, допомагають лікарям, допомагають медикам в цій непростій боротьбі. Повірте, ми обов'язково переможемо. Але ця перемога має нас згуртувати і зробити більш сильнішими для того, щоб після карантинних заходів ми отримали економічне зростання і набір тих ідей, які стануть проривними для нашої Херсонщини і для України в цілому. Дякую вам, здоров'я і усіляких гараздів. Дякую вам. Шановні телеглядачі, у нашому телемарафоні був голова Херсонської обласної державної адміністрації Юрій Гусєв. Чекаємо наступного гостя.